Зранку про найважливіші новини станом на цю мить розкажемо далі у випуску «Власне». У столиці затримали двох підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Майже 3 роки тривали слідчі дії. За версією правоохоронців, вибухівку під авто Шеремета закладала волонтерка і дитячий хірург в Охматдиті Юлія Кузьменко. А допомагав їй атовець та музикант Андрій Антоненко. Про затримання Кузьменко повідомив її адвокат на сторінці у Фейсбуці. Окрім цього, понад 9 годин учора тривали слідчі дії у будинку Андрія Антоненка. Його також затримали і сьогодні у Печерському суді обиратимуть запобіжний захід. Водночас у слідства і досі залишається чимало відкритих питань. У Київраді вирішили назвати сквер у Шевченківському районі Києва на честь Павла Шеремета. Це на перетині вулиць Ретерської та Стрілецької. Учора міські обранці засідали цілий день, ухвалили чимало важливих питань. Зокрема, проголосували за викуплення 5-го цеху заводу «Більшовик», щоб завершити зведення Шулявського мосту. Уже під вечір взялися за розгляд бюджету на наступний рік і таки ухвалили. Кошторис Києва у 2020 році складе майже 59 мільярдів гривень. Найбільше грошей місто спрямує на освіту, транспорт, дорожнє господарство, охорону здоров'я, комунальну сферу і соціальний захист. Наступний рік, можу чітко сказати, буде роком випробувань для всіх нас, бо наголошу, що незважаючи на заявлену реформу децентралізації, яку ми нібито завершуємо, містам та громадам урізали надходження до бюджетів. Це також відобразиться і надходження до бюджету столиці. В 2020 році ми плануємо отримати надходжень майже на 59 мільярдів. Столицю позбавили 2 мільярдів гривень коштів, що ми планували спрямувати на інфраструктурні об'єкти. 14,5 мільярдів гривень виділять на оздоровлення мешканців Києва у найближчі 3 роки. Це передбачає програма «Здоров'я киян», яку напередодні ухвалила Київрада. Зокрема, на реконструкцію та капремонт медзакладів, закупівлю обладнання і зведення нових лікарень місто планує виділити понад 5 мільярдів 600 мільйонів гривень. Парк «Гірка Крістера» у Подільському районі врятували. Київрада розірвала договір оренди земельної ділянки із забудовником «Будінвест». З відповідним проханням звернувся до депутатів мер Києва Віталій Кличко. За його словами, мешканці мікрорайону Вітряні Гори неодноразово просили захистити парк. Петицію киян почали розглядати ще у 2018 році. Більше того, мешканці столиці самі не раз протидіяли забудовникові, зносили паркан навколо ділянки, протестували та не давали техніці навіть заїхати у парк. Київське «Динамо» завершило єврокубковий сезон. Для виходу у плей-офф Ліги Європи столичним футболістам треба було обов'язково обігрувати на Олімпійському середняка чемпіонату Швейцарії Лугано із перевагою у 2 м'ячі. Той втратив будь-які шанси на вихід із групи ще раніше, але навіть невмотивований зумів зупинити і «Динамо». Гол у роздягальну забив Харатори, і господарям по перерві потрібно було забивати уже 3 м'ячі. Але білосині зуміли лише уникнути поразки. На останніх секундах гри рівновагу відновив Циганков 1-1. Далі інформація для водіїв. Сьогодні з 9 вечора обмежать рух Південним мостом у напрямку станції метро Видобичі. Там триватиме поточний ремонт деформаційних швів. Естакаду частково перекриють до 15-ї години суботи, повідомили у Київавтодорі. А після цього до ранку неділі роботи триватимуть у напрямку проспекту Бажана. Зважайте на це, плануючи поїздки. До свят готується сонячна Іспанія. У Малазі прикрашають вулиці, втім замість ялинок гірляндами устеляють інші дерева. Та найбільше вражають ілюмінації в історичному центрі міста. Там щороку влаштовують світлові шоу, у тунелі з гірлянд завжди збирається чимало туристів. Із новин це поки що все. О 9-й не пропустіть більше. Ну а яка ситуація зараз на автошляхах, розкаже мій колега Руслан Вінніченко. Руслан, Олександро, що змінилося? Так, Олександро, доброго ранку тебе. Я тебе вітаю. Просто зараз оперативна інформація про ситуацію з трафіком у Києві.